вітаю вас. Новини в ефірі «Файного ранку». Вчора увечері в селі Серединці Зборівського району місцеві жителі знайшли 6 боєприпасів часів Другої світової війни. Про це нам сьогодні повідомив оперативний черговий цивільного захисту населення Євген Ісків. Семирічного Максима, який був травмований від вибуху газу, сьогодні у Львові мають вдруге прооперувати. Про це повідомив волонтер Богдан Кіндій. Продовж дня ми будемо дізнаватися про стан хлопчика. У львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів разом зі своєю бабусею. Зазначу, вибух газу стався 17 липня увечері на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі. За добу у Тернополі народилось 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 9 дітей – 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рикун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 10 діток. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. І остання новина в цьому інформаційному блоці. До 29 серпня на Тернопільщині триватиме благодійна акція «Шкільний портфелик», під час якої збирають учнівське приладдя для дітей з малозабезпечених і багатодітних родин. Організовує благодійний фонд «Карітас». Цього року планують зібрати пакунки для 300 дітей. Роздадуть придбане шкільне приладдя 29 серпня о 12 годині в приміщенні благодійного фонду «Карітас» у Тернополі. Про це нам повідомив директор «Карітасу» отець Андрій Марчук. Це всі новини на цю пору. Ми з вами побачимось о 13:30.